скажу, що сьогодні у нас, якщо порахувати з 2006 року, це 211 пленарне засідання. 211 пленарне засідання ми разом з цією людиною зробили. Шановні колеги, присутні і отці, я хочу коротко ще підвести підсумок, Володимир Степанович багато вже сказав. Так, дійсно, дуже багато зроблено за той період. І всі ці, десь найбільше наші діяння відображалися на наших пленарних засіданнях. Це досить дійсно багато, 211 пленарних засідань. Прийнято більше 7 тисяч рішень. Більше 7 тисяч рішень. І з них, знаєте, мені особисто приємно те, що жодне рішення пішло без мого підпису, без мого безпосередньої участі. З тих рішень до 10 рішень було тільки скасовано в судовому порядку. До 10. Це говорить про ефективну роботу всієї команди. З тих 10, 3 рішення, які були, це були наші звернення під час Майдану до президента, прем'єр-міністра, Кабінету міністрів, Верховної Ради, але нас звинувачили тоді прокуратура, що ми втручаємося в їхню діяльність, ми не маємо це право. Проте ми в судовому порядку тоді змогли доказати, що ми мали це право і навіть заставили прокуратуру виплатити нам судові збори. Знаєте, я пишаюся тим, що ми, ця команда, яка працювала з 2006 року, дійсно багато що зробила, і я бачу, що було і що є. Хочу ще сказати таку цікаву статистику, можливо, десь буде. Мені приємно, що весь час десь дійсно мали можливість зустрітися з різними депутатами. Я обраний вже вп'яте депутатом міської ради. Проте є сторожил у нас. Гаразд Мирослав Степанович, який обраний вже депутатом сьоме. А також Кондрій Іван Михайлович, теж сьомий раз. П'яте обрана також Сополяк Ольга Юріївна, Мостовий Володимир Михайлович, чотири рази Микніш Герман Володимирович, друге Новіков, Бондаренко Іванна, три рази, М'якуш Оксана двічі, Кос Риса двічі, Громиш Віктор тричі, Аглаб'як двічі, Дупляк двічі, Маївський Дмитро Степанович – 4 рази. Шевченко Алла Вікторівна – 4 рази. Юрків Зіно Іванович – 2. Але Юрків 5 разів обирався в районну раду, мені здається. Я говорю за депутатів Долинської міської ради. А скільки юридична особа так залишається? Долинська міська рада. Я кажу щиро, щиро всім вдячний.